Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати разом зі мною на стрімі у цій порі. Костянтин Посун, експерт із кібербезпеки. Костянтин, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю. 11 ранку за київським часом, 17 грудня, час запису цього стріму. Принагідно закликаю усіх наших глядачів долучатися до перегляду і не забувати підписуватися на канал «Січас». Ну, а будемо ми починати усі з якої новини. Телеком-оператор «Київстар», він повідомив про те, що поновив доступ до мобільного інтернету у низці областей. Причому із міркувань безпеки локації, де поновлений цей інтернет, не повідомляють. Одразу логічне таке людське питання для тих, хто у кого вже інтернет цей поновлений. Що робити, як себе захистити, чи варто міняти паролі після цієї кібератаки? Власне, міняти паролі, як і перезавантажувати телефон, це завжди гарна ідея. Тому, якщо чим частіше ви міняєте паролі, тим в будь-якому випадку це добре. А що значить чим частіше? Давайте тут суто практичні поради усім користувачам. Як часто потрібно міняти паролі, щоб себе захистити? Знов таки, складно сказати. Ну, наприклад, я міняю паролі раз на місяць. Так? Якщо у вас якісь дуже зовсім критичні ресурси по роботі, і, там, наприклад, ви відомої там, політичної особи чи селебрітіс, ведете соцмережі, ось вам потрібно кожні три дні міняти паролі, кожні раз на тиждень. Але ну, їх просто міняти потрібно. Вони, по-перше, паролі не повинні бути один маленький, навіть складний пароль один на всі аккаунти. А тут має бути принцип, як з ключами. Один ключ від квартири, один від офісу, один від машини, один від дачі, від гаража і так далі. Точно такий принцип з паролями. Паролі мають бути довгі, складні. Унікальні і дуже-дуже бажано, щоб вони були один пароль, один ресурс. Чому це робиться? Тому що якщо у вас хакнуть, наприклад, веб-пошту, то стандартна методика хакерів, вони зразу шукають ваші інші аккаунти і зразу в них вставляють отриманий пароль. І таким чином, якщо паролі на різні ресурси різні, то хакнувши лише один, то інші не постраждають або там, скоріш за все, не постраждають. Інша справа, ось як запам'ятовувати довгий, складний, унікальний пароль. Але ну, це вже така інша історія, довго розказувати, я на своїх курсах їх розказую. В принципі, тому міняти паролі завжди хороша історія. Я рекомендую робити це хоча б раз на півроку. А стосовно перезавантаження телефона, знов таки, ну раз на тиждень треба його перезавантажити, просто це покращить роботу телефону. Також це, ну, певним чином може становити складнощі для хакерів, які, ну, ось перезавантаженням телефона, вони, ну, з їхніх доступів можуть злітати. Тобто, якщо хакер отримав несанкціонований доступ до вашого телефону чи до якогось додатку, чи якоїсь частини, то все це може бути тимчасовим, тому що користувач вперше оновив всі програми, операційну систему, всі додатки, і друге, перезавантажив телефон, і таким чином, ну, є досить велика вірогідність того, що хакерські доступи до вашого телефону, вони злетять. Тому в будь-якому разі міняти паролі і перезавантажувати телефон – це завжди хороша ідея. Моя колега, яка користується «Київстаром», щойно мені написала про те, що смс-повідомлення досі не відправляються, не приймаються. Так само додатки «Київстару» досі лежать. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що той тип атаки, який був здійснений, він найвищий, найскладніший, найнебезпечніший для жертви, потребує довготривалої підготовки, може йтися про місяці і про роки, вартість такої підготовки може сягати мільйонів доларів. Десятки, сотні фахівців найвищого рівня були задіяні. Питання перше. Коли, от, власне, після такої атаки повністю відновиться «Київстар» зв'язок, так, яким він був до цієї атаки,
Ну і те, що турбує всіх абонентів, клієнтів Київстару, що із захистом персональних даних тепер? Чи міг бути їх витік? І як себе убезпечити в подальшому? Значить, перша половина питання – коли? Коли все відновиться на до хакерського рівень? Я думаю, що повністю, та перепрошую, добре, що запис. Я думаю, що повністю все відновиться за пару місяців. Це вже буде так, як було, навіть краще, як було до атаки. А основні функції, я думаю, що ось уже на днях, уже майже тиждень пройшов. Основні функції, до речі, мені сьогодні перша смс-ка прийшла від Київстара, код авторизації до одного з ресурсів. Буквально кілька хвилин тому. Тому я думаю, що поступово так уже дивіться, у нас через півтори доби відновився голосовий зв'язок. Потім іще за добу почав відновлюватися 4, ну, LTE 4G. Ось сьогодні смски прийшли. Значить, інтенсивно ведеться робота, тому я думаю, це буде таке плавне покращення сервісів. І не забуваємо, що ось зруйновану вщент цифрову інфраструктуру в нуль її заново відновлюють. Ну, тобто це можна порівняти, знаєте, як з людським тілом. Руки є, ноги є, все працює, мозок відключений. Ось мозок вичистили в даному випадку, його зараз просто ось реконструюють, створюють заново, да, і підключають до нього поступово руки, ноги, печінку, горло, там, я не знаю, ніс, очі і все таке інше. Тому цей процес, він, ну, головне ось перші кілька днів, тому що критично для багатьох людей мати хоч якийсь зв'язок, тобто починали з найбільш критичних речей і поступово буде йти відновлення усіх інших сервісів, до яких ми звикли. Тому я думаю, що ось навіть краще, як до атаки, буде у наступному році, у січні, ну, тобто за місяць десь приблизно, да? Атака була 12-12, тобто десь за місяць уже, мабуть, буде повноцінна нова БСС, нова система, нове ядро, нова інфраструктура. І заодно, можливо, покращать ті сервіси, на покращення яких ми не дуже та й розраховували. Стосовно персональних даних, я сумніваюся, що витекла так звана база клієнтів. Ну, по-перше, більшість клієнтів Київстар, як і будь-якого мобільного оператора, це prepaid, тобто анонімні фактично користувачі, по яким персональних даних немає і не може бути у оператора. Да? По-друге, ті клієнти, які контрактні, також я знаю ще трохи систему зберігання подібної інформації і скільки років до неї намагаються різні зловмисники дотягнутися, вона покращується, тому я не дуже вірю в те, що цю базу даних, і взагалі, що її можна ось взяти і цілком цільну, повністю скачати. Я думаю, що такої людини немає навіть в самому мобільному операторі, щоб з такими правами. Ось, звісно, зловмисники мали доступ до якоїсь адміністративної частини, адмінської частини системи, а з такими правами високими можна забрати безліч всякої інформації. Наприклад, про персонал компанії, про їхніх контрагентів, про договори, про топологію мережі, про побудову систему, там, де деякі радіовишки, ну, ось ці так звані соти, стільники знаходяться. І багато чого іншого можна теоретично отримати інформацію. Але я б не драматизував ситуацію, ну, ці чутки стосовно витоку персональних даних. Це... Ну, років 15 намагаються цю базу злити, тобто база Привата, вона є, Приватбанка в онлайні, і вона, ну, дійсно була на той час актуальна. А тут, що ж тут приховувати? Київстар база немає,
і немає її дуже давно, і дуже багато хто хотів би її придбати. А особливо цінність такої бази, вона в динаміці, у тому, щоб відслідковувати ось в режимі реального часу, як то кажуть, де людина знаходиться, куди вона рухається, від якої вишки, від якої вежі вона передається, тобто приблизний напрямок, куди вона в сторону Львова їде, чи в сторону Одеси, чи в сторону Донецька і так далі. Тому більш важливим міг би бути сервіс, от там пробиву так званого комерційного, але це не працює. В Київстарі це не працює. І багато різних там приватних детективів типа надають якісь послуги по спробиву, да, конкурентів, чоловіків, жінок, там дітей і так далі. І власне це ніколи не працювало, тому я не дуже, що свідчить про високий рівень відповідальності і ось безлічі контролів доступу до персональних даних абонентів. Тому ось особисто я не вірю, що персональні дані абонентів «Київстар» витекли. Дуже важлива розмова. Наших глядачів традиційно закликаю для того, щоб якомога більше людей змогли побачити, почути, прослухати важливу інформацію, важливі поради, підтримувати цей стрім своїми лайками, коментарями і не забувати підписуватися на канал «Січас». Ну, а я от хочу вас питати, бачите, у нас війна на полі бою і у нас фактично йде і кібервійна. Ось ця хакерська атака, це є елементом, це є першим кроком до чогось більш масштабнішого. Пам'ятаю ваше інтерв'ю річної давнини, де ви говорили про те, що вирубити повністю там весь інтернет одномоментно і мобільний зв'язок майже неможливо. Чи так це стало на цей момент? Все залишилося так само, навіть покращилася ситуація, тому що телеком-компанії, телеком-оператори і провайдери інтернету постійно дбають про це, розвиваються, рухаються. Тому так, вирубити для всієї України, так, я говорю про Україну, бо знаю найкраще от нашу систему ось цих комунікацій між телеком-компаніями. Ось наразі, як і рік тому, як і півтора року тому, як і на початку великого вторгнення, практично неможливо. Тобто супернадзусилля треба зробити, щоб суттєво пошатнути цю ситуацію, але таких зусиль України, ресурсів України-агресора є просто немає. Тому це, знаєте, як табуретка стоїть на там трьох ногах стабільно, да, на чотирьох ще краще, то наша табуретка стоїть на кількох тисячах ногах насправді, і одночасно вибити їх всіх, я просто не вірю, що таке в принципі можливо. Але кібервійна триває, кібервійна не зупинялася фактично з травня 2014 року, просто вона була повільніша, інтенсивніша, різні періоди були, але вона продовжується. Ми пам'ятаємо Прикарпаття Обленерго 2015 року, Нотпетя 2017 року і ще безліч гучних інцидентів, які свідчили про те, що країна-агресор не полишає своїх спроб вплинути на критичну інфраструктуру і на взагалом кібербезпеку країни і наших громадян. Тому я думаю, що вона продовжиться і надалі, тому що російські кібербанди, вони нікуди не ділися, вони розвиваються, вони, ось бачите, досягають інколи успіхів, так? І до цього теж слід готуватися, тому що ось кіберзахист і кібернапад – це не одне й те саме. І досить часто це абсолютно різні люди, які не знають про існування один одного. Тобто, да, ось українські хакери, які атакують російські там Росавіацію, Рутюб поклали на кілька місяців, і інші хаки там серйозні робили. Да. А в Київстарі можуть не знати про цих людей, які роблять якісь кібератаки проти Росії, проти країни-агресора. Тому ось воно і розвиток, скажімо, там рівень кіберзахисту і зрілості, кіберзрілості Київстара
він просто не співставний з рівнем якоїсь енергетичної компанії чи транспортної компанії, чи там виробника хімічної промисловості і так далі. Тобто дуже-дуже неоднозначно різнорідно, і кожна сторона шукає шпаринки, слабі місця. Тобто кібервійна триває і триватиме. Чи є атака на Київстар елементом чогось більшого? Чи першим кроком чогось більшого? От яка мета була, крім посіяти паніку, яку ми спостерігали, власне, в перший день, коли це відбувалося? Знаєте, зараз в фаховому середовищі обговорюються різні версії, що сталося, тому що там є пару таких моментів, які неясні до сьогодні, нелогічні. Тобто, чому саме 12 грудня і чому вирішили ось задістроїти, тобто витерти, видалити все, це ось самий крайній і невигідний для хакерів варіант. Особисто я схиляюся до думки, що це був вимушений крок, що тут задіяний був інсайдер, і навіть точніше задіяний був розробник російський, колись для компанії Київстар певні внутрішні системи робив російський розробник зі складу групи компанії Вимпілком. І, можливо, в компанії вирішили відмовитися від цих розробок, про це дізналися росіяни і змушені були в пожежному порядку наносити максимальну шкоду, поки їхні системи не замінили іншими, більш сучасними, більш безпечними і прогресивними. Ну, це така думка, поки що нічим не підтверджена. Сподіваюся, вона буде підтверджена там згодом компанією чи самою компанією Київстар чи кимось іще. Саме тому особисто я не вважаю, що це ось крок до наступної якоїсь ескалації чи елемент якоїсь стратегії довготривалої. Росіяни взагалі не вміють стратегії, тим більше в довготривалі. Ми в цьому особисто вже, на жаль, переконалися. Тому я не вважаю, що атака на Київстар була етапом чи кроком до наступної якоїсь експансії. Скоріш за все, це був змушений крок і, скоріш за все, одноразовий. Ну, дивіться, пане Костянтине, власне, чому це багатьох схвилювало тоді, і багато різних навіть конспірологічних теорій народилося, що може все лягти одномоментно, тому що ця хакерська атака на Київстар, вона збіглася із атакою на Монобанк, коли так само лежали додатки, коли так само люди не могли проводити операцію. Цю атаку на Монобанк відбили швидко, але тим не менше в часі воно збіглося. Збіг? Чи, власне, це перевірка так само банківської системи? Дивіться, природа цих атак була абсолютно різною. Наскільки я знаю, на Монобанк був DDoS, і DDoS... Mm-hmm. Не повідомили, які параметри DDoS-у, значить, скоріш за все, незначний, і це могло бути або відволіканням уваги, або там підсиленням паніки. Але в принципі DDoS доволі примітивний метод атак, і кожен банк має бути, в принципі, є купа анті-DDoS-сервісів, і кожен банк мусить бути готовим до подібних атак, тому не знаю, можливо, це ще й банк скористався якимось хайпом, щоб зайвий раз привернути до себе увагу. Але з технологічної точки зору я не бачу паралелей і навіть якихось організаційних. Тобто, ви вбиваєте, грубо кажучи, слона. І одночасно десь у лісі вбиваєте, борсука. Чи пов'язані ці події? Тобто, завалити Київстар – це слон, це мамонт. Це відчули мільйони людей на собі, одночасно. І причому на кілька днів такого не було. Причому у світовій історії не було. Щоб... досі відчувають, дивіться, бачите, ви говорите на кілька днів, і досі відчувається, власне. Вже я маю на увазі, що півтори доби почали відновлювати голос хоча б,
посетить зв'язок. А ось ще наслідки ще кілька тижнів ми будемо відчувати так чи інакше, там уже менше, але відчуватимемо, так, вносимо. В наше життя це вноситиме зміни. Тому маленька, там, скільки там, годину були доступні сервіси, і, ну, не самого великого банка, скажімо так, прямо, і найбільшого оператора України, який взагалі лежав півтори доби просто глухо, да, в реанімації, як то кажуть. Тому ці дві події, ну, я б технологічно не пов'язував. Можливо, медійно якось їх можна пов'язати, але технологічно ні. Пане Костянтине, ви відзначили, що кібервійна, вона почалася у 2014 році. Наскільки наша кібербезпека зміцніла за 9 років? Складно сказати насправді, тому що немає об'єктивних даних. По, щоб там скласти своє враження, потрібна купа даних публічних. Даних, якими діляться і приватні компанії, і державні компанії, і якісь державні установи, які координують кібердіяльність. З початком повномасштабного вторгнення ці дані взагалі повністю зникли. Вони і до того, а вони до того були, але, знаєте, такі сумнівні, тобто не дуже я їм довіряв, а з 24 лютого 22 повністю просто все зникло. По кібератакам, особливо по ураженням українських об'єктів. Тому про це можна дізнаватися або локально, або здогадуватися, ну, або через якісь зв'язки. Тому оцінити, ось хто б вам що не казав, там, хто кого переважає, хто перемагає чи програє, це просто, ну, якісь особисті фантазії особистих людей, навіть не завжди експертів. Ось я як експерт, я вам кажу, що оцінити картину полю бою на кібервійні неможливо наразі. Немає даних. Ну, щоб об'єктивно оцінити, треба об'єктивні дані. Зрозуміло, так? Так ось ми дізнаємося лише про окремі успіхи окремих хакерських груп, як українських, так і російських. Так само від них же ми дізнаємося про програші, да, атакованої сторони. Там Росавіацію хакнули весною 22-го, Рутюб хакнули весною ж таки 22-го, ось Київстар хакнули у грудні 23-го. Ось такі тачкові події, ми можемо просто відслідковувати, їх важко приховати, в принципі, да, якщо сервіси недоступні, то мільйони людей це відчувають, і не можна вийти і сказати: заспокойтесь, ніякої атаки не було, а якщо була, ми локалізували, дані, які ніякі не витекли і так далі. Ось, тому, якщо відслідковувати, є різні там телеграм-канали ворожі, які похваляються, що ось ми хакнули те, ось ми хакнули все. Ну, як і весь телеграм, будь-яка інформація в телеграмі, це невідомо, наскільки брехня, на 50%, на 70% чи на 90%. Знов таки, це не об'єктивне джерело даних. Так само, як не можна вважати об'єктивне джерело даних офіційні джерела там кремлівські, та й наші, знаєте, не дуже та прагнуть чисту правду розказати, користуючись тим, що зараз воєнний стан. Тому дуже-дуже приблизно суб'єктивно, так, можна говорити про, можливо, певний паритет, тому що у росіян більше людей і ресурсів, вони готувалися до кібервійни з початку 2000-х приблизно, були створені вже офіційно відповідні підрозділи в різних спецслужбах і в армійських підрозділах. А Україна так не готувалася. Більше того, був певний хаос у питаннях, хто ж координує національну кібербезпеку. І, до речі, це питання не вирішено остаточно і дотепер. Але, по-перше, на боці України, особливо у березні 22-го року, були сотні тисяч волонтерів, просто айтішників, навіть не завжди фахівців з кібербезпеки. І, по-друге, Захід. Захід – наш могутній союзник як технологіями, так і ресурсами. І ресурсами мається на увазі хмарні сервіси. Наприклад, там
Cloudflare, один із найбільших у світі сервісів з захисту від DDoS, скажімо так, да, то на Росії російським компаніям ці сервіси недоступні. Amazon, AWS і ще купа інших. Тобто це все українським держструктурам надається. По-перше, надається, а по-друге, дуже часто безкоштовно або за зниженою вартістю. Тобто безліч інструментів захисту кіберінфраструктури прийшли в Україну, знов-таки, різним державним інституціям. Величезна підтримка йде з консультаціями. А це важливо, наприклад, да, якщо там ось якесь захисне обладнання, да, яке застосовується для захисту периметру, ось воно потребує консультації в налаштуванні його, як інтеграції з існуючими мережами і безліч інших технічних нюансів. І без тих техпідтримки, то можна роками в ньому розбиратися і не розібратися насправді. Тому західна підтримка технологічна, вона мега важлива. Тобто, і ось виходить з одного боку, у росіян там десятиліття підготовки і чисельність значно більша, просто людей, задіяних у кібернападах. З іншого боку, вони не дбали про кіберзахист, не очікували, що Анаста за що, знаєте, да? Тобто вони думали, що вони будуть атакувати, а їх ніхто не буде трогати. Так? А з нашого боку, це відповідно сплеск інтересу до кібербезпеки, задіяння в цей сектор все більше і більше людей і потужна технологічна підтримка Заходу, яка також спонукає розвиватися. Тому дуже умовно, дуже приблизно, без будь-яких точних даних і об'єктивних аргументів можна сказати, що можливо якийсь певний паритет, якийсь баланс спостерігається, але знов-таки точніше про хід поточної кібервійни ми дізнаємося, ну, можливо, за кілька років. І ще одне питання, власне, те, з чого починали. Окрім зміни паролей раз на місяць з періодичністю, як іще, і що іще має враховувати кожен пересічний українець, щоб дбати про свою персональну кібербезпеку сьогодні? Ну, правила персональної кібергігієни, ну, знов-таки, я на своїх курсах це розказую, вони доволі прості, але виконавши їх, ви одразу на порядок, ну, тобто, в десятеро підвищите свою персональну кібербезпеку і можливість хакерів вас зламати. Хакери більшості своїй, вони шукають слабку жертву, які слабкі паролі, які не оновлені системи і так далі. І якщо вони натикаються на щось таке, якусь перепону, да, їм простіше кинути вас і піти на пошукати слабшу жертву. Тому станьте складною мішенню. А для цього потрібно постійно оновлювати операційну систему і додатки одразу, як вони виходять. Скрізь, де це можливо, застосовувати двофакторну автентифікацію, причому другий фактор не SMS ставити, а Google автентифікатор чи Microsoft автентифікатор. З SMS-ками ми побачили, яка може бути ситуація. Так? І ще, так, десь у мене було записано цей короткий такий посібник. Не натискайте на лінки, які приходять вам від незнайомців. А навіть якщо від знайомих людей приходять і вони виглядають нетипово, дивно, людина з вами так не спілкується, людина не звертається до вас по імені. А нетипово дивно, це дивіться, може бути якась там, я не знаю, гіфка чи якась картинка, чи це виключно посилання? Що таке нетиповість цього? Нетиповість – це нетиповість. Ну, людина, да, яка не, завжди починає там «Привіт, Костя», так? І якось звертається по імені, а тут вона ні з того, ні з цього. Ти це ти на відео, і лінк тобі дає. Да? Звісно, можна шкідливий контент вшити і в картинку, але це рідше трапляється, тому що це треба зусилля певні, так, і воно швидко палиться. І в гіфку також може, тому що технологія недосконала, і на деяких моделях телефонів може бути інфікована, смартфон може бути інфікований. Тому якщо ось щось не те,
Ось підозріло якось, ось дивно. Навіть від знайомої людини, у мене був випадок особистий, з моєю знайомою прийшла від неї коротка лінка, це ти на відео і лінк. Так, я передзвонив, кажу, як, що з тим не прислала і навіщо. Вона каже, ой, сорі, всі мені сьогодні дзвонять, я нічого не розсилала, мене хакнули. Тому такий варіант не виключається, людей хакають, месенджери хакають. Все буває, і від їх імені розсилають оце шкідливе посилання. Але якщо є ще третій варіант, якщо до людини додзвонитися не вдалося з якихось причин, так буває, дуже кортить подивитися, що ж там на відео, чи є я там, чи ще якась там замануха, то можна оцей лінк, не відкриваючи, скопіювати правою кнопкою миші, не відкриваючи, вставити це скопійований лінк у відповідний розділ на сайті virustotal.com. Це сайт, де зібрані усі існуючі у світі антивіруси і безпекові рішення. І вони протягом однієї хвилини перевірять, чи цей лінк вже не засвітився у фішингових кампаніях. За одну хвилину, воно, якщо воно видать там 0/90, це означатиме, що з 90 антивірусних безпекових систем перевірили, і жодна не детектувала цей лінк як шкідливий чи підозрілий. Ось тоді можна відкривати, але і після цього не відключати критичне мислення і здоровий глузд, тому що, перш за все, відкривши лінк, ви не інфікуєте свій телефон чи комп'ютер. Але на сайті, який відкриється, вас можуть попросити персональні дані, скані документів чи іще залогінитися за допомогою соцмереж, тобто зібрати ваші персональні фінансові дані або документи і так далі. Тому тут знов-таки треба бути обережним, і два ключових інструменти персонального кіберзахисту – це критичне мислення і здоровий глузд. Якщо обидва задіяні, то, скоріш за все, небезпека вас мине. Костянтине, щиро дякую вам за цю важливу сьогодні дуже розмову для кожного нашого глядача. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео своїми лайками, коментарями. Ну і не забувайте підписуватися на канал «Січас». Для нас важливий зворотній зв'язок із кожним із вас. І обов'язково врахуйте всі поради, які Костянтин Корсун щодо вашої персональної безпеки щойно перерахував.